кількість пролікованих хворих, статистика оперативного втручання, відсоток виконання, летальність від різних хвороб, основні показники у розрізі медзакладів, районів та напрямів хірургічної роботи проаналізували за 2018 рік на спільному засіданні Асоціації хірургів Закарпаття і Товариства ортопедів-травматологів. Найгірша ситуація у хірургічній роботі на Іршавщині. Неважливі показники, на мій погляд, з приводу лікування гострих запалень підшлункової залози. Один із найгірших показників на Україні. Хоча, якщо по іншим показникам ми займаємо першу трійку таблиці, що у нас найкраща хірургічна служба по Україні, все рівно оці показники, з ними нічого не можемо поки що зробити. Це пов'язано з харчуванням, це пов'язано із стресами, це пов'язано з хімією, яка оточує нас. Це пов'язано ще з тим, що кількість пацієнтів з жовчно-кам'яною хворобою, вона в арифметичній прогресії збільшується кожні 10 років. 8 хірургів та 25 хірургічних ліжок на майже 292,5 тисячі дітей до 18 років. Така ситуація з дитячою хірургією. В районах практично дитячою хірургією там займається. Раніше то була санпросвіт робота, значить, телебачення, і преса, і хірурги були на місці, оглядалися садики, школи, декретовані групи дітей. Зараз цього практично. На жаль, зараз патологія скочується в сторону відношення ургента, ургентної патології. Раніше то було 60 на 40, потім 50% на 50%, тепер 70 на 30. Набуває такої форми стихії. Батьки самі себе направляють, самі лікуються, самі звертаються до медиків вже вкрай важких випадках. Понад 3200 закарпатців захворіло минулого року на рак. Проте показник – майже 257 онкохворих на 100 тисяч населення, найнижчий в Україні. У структурі захворювань у чоловіків домінує рак легенів, у жінок – молочної залози. Варто зауважити, кожен п'ятий випадок онкозахворювання виявлений при профілактичних оглядах. Головною причиною несвоєчасної діагностики раку є пізні звернення – більше половини – та прихований перебіг хвороби. Статистика стверджує, що пацієнти звертаються вже на пізніх стадіях. Чому? Тому що вони терпляче чекають, коли вже болить, чекають, воно вже перейде. Ну, в онкології це не виправдано. Чим швидше пацієнт звертається, чим швидше виявляється на ранній стадії пухлина будь-якого органу, будь-якої локалізації, тим економніше і тим ефективніше можна зробити оперативне втручання, яке буде успішним. І виживаність значно зросте. Все, що сховано всередині, виявляється на профілактичних оглядах. Брак кваліфікованих кадрів, низький рівень оплати, праці, недостатні фінансування, застаріле обладнання, адаптація до реформи та інші проблеми обговорили фахівці на засіданні, аби спільно напрацювати шляхи покращення хірургічної роботи у Закарпатті.